старі меблі, одяг та техніку, будівельне та зелене сміття, пластик та поліетилен тощо. Від сьогодні відсортоване сміття можна провести у центр управління відходами та залишити у контейнерах для подальшої переробки чи утилізації, розповідає керівник офісу проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук. Каже, прийматимуть 13 видів непотребу щодня, без вихідних з 8 до 19 години. Вирішили зробити таку новацію, яка теж, можна сказати, для комунальних підприємств в Україні є абсолютно новим, таку своп річ, тобто обміну, коли люди можуть привезти старі меблі сюди, і ми можемо передати іншим хмельничанам, які цього потребують. Те саме стосується і одягу. Ми будемо працювати з соціальними центрами, тобто де є люди, які потребують допомоги в того одягу. Якщо ми будемо мати накопичення такого одягу в великих об'ємах, ми будемо віддавати на притулок для тварин, який теж є на балансі комунального підприємства «Спецкомунтранс». Територію облаштували впродовж 2 місяців. Вартість робіт сягнула 2 мільйони гривень, півтора з яких взяли з міського бюджету. Ще на 500 тисяч гривень закупили контейнерів комунального підприємства «Спецкомунтранс», каже його директор Олександр Зімін. Додає, відсортоване сміття люди мають привезти до центру управління відходами самотужки. Будь-хто з мешканців своїм власним транспортом або найнятим транспортом має можливість сюди привезти, але то мають вже бути відсортовані по різних фракціях відходи. Частина з цих відходів буде йти на переробку, частина з того, що будуть привозити люди, такі як там будівельні відходи, вони будуть йти на просипку доріг на самому полігоні твердих побутових відходів. Над оформленням паркану перед центром 2 дні працювали 20 студентів-оформлювачів з вищого професійного училища номер 25, розповідає Даніела Палаш, яка оформлювала частину паркану. Наше училище поступила просьба якби допомогти ось цьому проєкту прикрасити стіну. І ми вирішили це зробити. Якби, ну, нам дуже сподобалося це завдання. Для нас, для учнів, це якби неймовірна практика. І взагалі це було цікаво. Логотипи доволі цікаві. До центру також можна привезти небезпечні побутові відходи або ж здати їх в екобус, який привезе їх для сортування і переробки, розповідає юрисконсульт офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Євген. Нія Смолієнко. Додає, програма збору небезпечних відходів діє в місті вже 2 роки. Мешканці міста можуть привезти сюди, якщо в них є, якщо є можливість привезти безпосередньо до центру, до нашого нового, небезпечні відходи. Екобус так само буде періодично по мірі накопичення приїжджати і забирати їх звідси. Батарейки, лампи, люмінесценті, термометри, протерміновані медикаменти, тару від побутової хімії, від лаків, клеїв, відпрацьовану електроніку. Все збирає екобус, відвозимо організаціям, які мають ліцензію у сфері поводження з небезпечними відходами. Нагадаємо, проєкт «Розумне довкілля» почали впроваджувати у Хмельницькому з 2017 року, мета якого – навчити жителів міста сортувати сміття, а відтак зменшити навантаження на сміттєзвалище. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.